Американська митна служба показала рекордний за довжиною тунель контрабандистів на кордоні з Мексикою. Підземний хід завдовжки майже 1,5 кілометра, облаштований ліфтом, рейковою колією, системою вентиляції та дренажу. Вхід розташований на території промислового об'єкта на околиці Тіхуане в Мексиці, а вихід – в американському Сан-Дієго. Кого підозрюють у спорудженні підземного шляху, не інформують. Однак відомо, що в цьому районі діє найбільший у світі наркокартель, яким керував довічно ув'язнений наркобарон Хоакін Ель Чапо Гусман.